труба дала три течії. Усю ніч майстри працювали, намагаючись знайти саме причину витоку на цій трубі водогону. Встановили хомути, але прийнято рішення про те, що труба все-таки аварійна, і необхідна заміна 5 метрів цієї труби. Тому що зараз хомути – це тимчасові заходи вжиті для того, щоб людям відновити водопостачання. Прийнято рішення з понеділка розпочати ремонтні роботи для того, щоб вихідні дні люди все-таки були з водою.